Наразі утворення територіальних громад – пріоритетне питання у державі. Воно й не дивно, адже ця реформа дає чималі перспективи громаді. Менеджмент публічному – це вчасно приймати потрібні рішення і відповідати за них. Потім, де швидше працює зворотній зв'язок, тобто відповідальність за те, що ти прийняв рішення. І третя позиція – це чиста ментальність. Чому в першу чергу асфальтують дороги на дальніх присілках? Да тому що там люди ще не вірять, а тут люди вже свої. Це ж робота на електорат. Спеціалісти не беруться називати причини, чому ж Закарпаття – єдина область, де до сьогодні перспективний план утворення громад не затверджений. Але чітко називають ті перспективи, чим це загрожує регіону надалі. А це і виключення із процесу реформ, і втрата державного фінансування. Буде припинений процес реалізації закону про добровільне об'єднання, тому що такі громади, по суті, не отримують відповідних преференцій, які забезпечуються законодавством. Це, зокрема, прямі міжбюджетні стосунки із державним бюджетом. А також є різні субвенції в підтримку об'єднаних територіальних громад, які виділяються із державного бюджету. В цьому році, зокрема, було виділено 1 мільярд гривень. Мовою цифр, тільки за минулий рік Закарпаття втратило понад 150 мільйонів гривень. Без затвердженого плану область може втратити удвічі більше. Серед іншого, розгляд перспективного плану уже був на порядку денному обласної ради минулого року. Утім, тодішній склад депутатів не погодив його. З того моменту було прийнято рішення, що об'єднання громад повинно проходити на добровільній основі. Але, тим не менше, ми мусимо розуміти, що якщо ми не будемо враховувати рекомендації Кабінету міністрів про те, як ті об'єднані громади мають об'єднуватися, то сильні громади об'єднаються, створять спроможні громади, а інші громади будуть просто-напросто занепадати. За словами голови обласної ради, план об'єднання дійсно є, а теперішній депутатський корпус уже готовий за нього проголосувати. Чи проголосують обласні депутати, покаже уже найближча сесія. Нагадаємо, нещодавно в Ужгороді на прес-конференцію зібрались активісти Хуського району, які розповіли про те, що процеси, очевидно, свідомо гальмують обласна та районні адміністрації. Тоді звернулися до керівництва держави.